Каміння та прикраси з натуральних матеріалів – це дуже гарно. Радіє око, коли ти можеш побачити цю красу знову і знову. Особливо, якщо це твоя власна колекція. І зі своїми колекціями прийшли сьогодні до нашої студії. Сергій Шевченко, завідувач кафедри загальної та структурної геології Національно-технічного університету Дніпровська політехніка, директор геологічного центру, і Євгенія Косарєва, асистентка кафедри загальної та структурної геології Національно-технічного університету Дніпровська політехніка. Дуже рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Ми зараз зможемо побачити неймовірну колекцію. Ми знаємо, що ви є дослідниками і дуже часто ви їздите в подорожі і бачите людей, які теж пропонують подивитись на свою колекцію, можете обмінюватись досвідом. І взагалі ось така робота у вас для душі до душі, і все, чим ви займаєтесь, це завжди дуже гарно і вишукано. Така робота, вона, мабуть, потребує ставлення до світу не таке, як в усіх решта людей. Це правда чи ні? Можливо. Ну, ви принесли з собою тут, я дивлюсь, декілька колекцій, так. Декілька варіантів так, каміння. Варіанти є. Ми сьогодні зможемо про нього поговорити і показати ближче нашим глядачам, що це у нас сьогодні за примірники, що за екземпляри. Добре, почнемо з того, що можна говорити про колекціонування, власне, мінералів і того, що пов'язано з геологією, у кількох вимірах чи сенсах. Тобто рівні, за якими ми колекціонуємо, вони можна поділяти з різними принципами. Можна формувати колекцію, так скажімо, учнівську чи колекцію університетську, або вже більш таку відому, загальну, цілу національну колекцію. Можна формувати за певними принципами, чи це буде приватна колекція, чи знову ж таки вона буде державна якоїсь організації. Це може бути колекція за класами мінералів, тобто там самородні елементи, оксиди, сульфати і так далі. Можна ще продовжувати. Або за кожним конкретним, називаємо так, мінералом або навіть дорогоцінним камінням, чи за походженням, за регіоном. Скажімо, ті самі смарагди можуть бути представлені зразками з Бразилії, з Замбії, Колумбії і так далі. Теж можна дуже довго продовжувати. Деякі колекціонери цінують дуже сильно так звані включення в камінні. І на прикладі геологічного центру Америки ми можемо сказати, що вони дуже ретельно підходять до вибору подібних зразків, тому що розуміють, включення несе дуже вагому інформацію про генезис того родовища, де камінь утворився, і тоді ті, хто потребують такої надсучасної і важливої інформації про сам регіон чи родовище, відповідно, це коштує певних витрат, вони отримують цю інформацію, власне, за включеннями. Ще багато можна принципів говорити, але перший, напевно, такий найбільш простіший, який відомий у мінералогії, це принцип або поняття твердості. І одна з наших колекцій складена за цим принципом, вона називається шкала Мооса, австрійського мінералога. Ну, власне, починаючи від першого найбільш м'якого камінця. А це які? Це ближче, якщо на них подивитися. Давайте покажемо так, тоді, так. Щоб глядачі розуміли, про які... Починається з найбільш м'якого тальку. Тут у нас розташований тальк. Тальк. Ага, це ж те, що можна зустріти в нашій місцевості, чи ні? І в нашій також, безумовно. Також є. Так. Угу. Значить, це перший, ось ми про нього зараз говоримо. Просто далі за твердістю ми йдемо підвищуємось, вище. Підвищуємось, угу. Так. І тальк, і гіпс, вони дряпаються ногтем, який є в кожної людини, тобто можна легко перевірити їх твердість. Так, зараз спробуємо. Спробуйте. Спробуємо, як вони дряпаються. Да, є таке, є, трошки дряпається цей камінь. Так, але він такий дуже, знаєте, жирний. Такий, як це назвати? Жирний. Я не знаю, ну, так, жирний? Є такий, да, так. Від нього прям відчуття. Йде от така частинка. Ну, він трошки блищить. Він, мабуть, тим і блиск, гарний. Нього так і називається жирний теж. Так. Має жирний блиск. Отак і описують так. Каміння, так? За тими властивостями, показники, які ми самі відчуваємо. Показники блиску, угу. так, вони серед опису є присутні. Угу. Так, гарний камінець. Давайте далі переходити. Гіпс. Це вже гіпс, ну така не зовсім троянда гіпсова, але щось схоже. Угу. Про нього говорять, що він
усе ще дряпається ногтем. Тобто ми можемо... Теж може подряпатись, так? Є, але так, вже, вже менше. Але... Тобто твердість тут вже відчутна різниця. Якщо є манікюр, то треба берегти. Це ви мене так попереджаєте, бо ще каміння багато в нас, так? Так, так. Так, далі, кальцит, третій. Кальцит. Зразки його відрізняються дуже характерною будовою кристалів. Блищать, бачите, такі площинки спайності. І ми вже його не подряпаємо нігтем. А далі вступає в силу принцип того, що кожен наступний за твердістю мінерал дряпає попередній. Ага, ось як. Так. Так, ну це ще посерединці, так? Він ще ні туди, ні туди. Ще не дійшов до серединки, третій. Далі четвертим виступає флюорит. Ну, тут флюорит. У нас так, він такий різнобарвний. Звичайно, зустрічається і в кристалах. Теж вони можуть бути різного кольору. Зелений, фіолетовий, безбарвний, ну, різні кольори. Дуже гарний. Мені подобається, що в природі існують такі різноманітні кольори, коли вони так дуже вишукано поєднуються між собою. Оде б можна так було б це побачити, а ми бачимо, що це коричневий переходить в білий, а білий в зелений, і потім ще зверху тут був би ще й фіолетовий. Ну, найкращі зразки таким... називають навіть там якось веселкові, там щось, щось таке. Тобто всі барви веселки. Так, ось він цей камінь. Далі переходимо до наступного. П'ятим іде апатит. І тут ми можемо сказати, що його аналогом виступає скло, звичайне, якого багато в нас вже в побуті. І ми можемо спиратися, це якраз серединка нашої шкали, ми можемо, відштовхуючи від цього, розуміти, чи вища твердість, чи нижча, чи така сама. Угу. Тобто тоді вже переходити до діагностики, власне, визначення мінералів. Трошки виблискує, ось апатит. Те скло, мабуть, воно все ж десь тут є, присутнє. Ні, немає, ну, такий але трохи. Аналог... Я дивлюсь, тут як блиск... така крошка. Блискнього скляний – це зерна мінералів, там апатит присутній. Тому... Так само, на що схожий цей блиск, як ми про таль казали, що там жирний блиск, так, то тут він скляний, тому що він дійсно так, просто на око він нагадує, наче скло. Але так, скла там, звичайно, немає. Проте блиск скляний. А блиск такий є. Так. Так. І у нас один ще залишився. Дуже ще поширений в наших гранітах, власне, мінерал. Польовий шпат, ортоклас, має твердість 6 і теж нам допомагає орієнтуватися, скажімо так, в твердості наступних мінералів. Так, ось такий часто, до речі, можна зустріти, можна і побачити його з іншого боку, він також виблискує. Це така от колекція, яка зустрічається в наших, мабуть, широтах, так, в нашій місцевості. Ну, можливо, можна хіба що немає флюориту і такого саме, як апатит. Але можемо замінити їх, замінити. Угу. Тобто можна взяти, як то кажуть, на озброєння металеву проволоку, нею дряпати, і більш висока твердість у скла 5, і відповідно ми теж від цього відштовхуємося. Де використовуються ці мінерали, де можна їх потім побачити вже у вжитку? Ті, що мають більш високу твердість, то, звичайно, вони використовуються в ювелірних виробах, але вже мають трохи інші назви, які нам подобаються. Ну, там багато різновидів польового шпату. Давайте підійдемо до наступного різновиду, сьомого за шкалою. Власне, кварц. Кварц. Ось кварц. Це кварцеві. Так. Угу. І з кварцевих, до речі, теж роблять дуже багато виробів різних. Так, дуже багато. Угу. І ну, один з таких, власне, найпоширеніший, мабуть, мінерал. Угу. Ось він є такий. Мабуть, в кожній колекції прозор присутній. Ну, він такий прозорий, дуже гарний. А так, якщо в природі побачити, то не завжди можна, мабуть, його і знайти, побачити, що він такий. Характерні кристали, тобто той, хто розуміється на мінералогії, кристалографії, за формою кристалів визначить, що це саме кварц. А хіба що є такі, інколи трапляються, називають їх діаманти, але додають ще слово попереду, з якої місцевості походить. Мармароські діаманти, у нас відомі в Карпатах, це кристаліки з кварцу, але вони трохи сформувалися в інших умовах, тому ну, форма не дуже відповідає класичній, але все ж таки це кварц. Так, тобто це кварцеві такі от жінкам, мабуть, вони найбільше до вподоби, бо після того, як їх оброблять, вони вже можуть мати іншу форму, інше забарвлення і сяяти так дуже гарно. Так. Переважна більшість дорогоцінного каміння має твердість саме таку, 7 і вище. І тому в виробах ювелірних ми бачимо, ми можемо носити їх сміливо, вони не отримають якихось подряпин, тобто дуже довго будуть зберігати той вигляд первісний, який їм надав чи огранчик, чи ювелір.
Так, я бачу, що ви принесли з собою навіть... Три найбільш цінних, напевно. Такі види, дуже цікаві, гарні. Невеличкий шматочок топазу, твердість 8. Ось він. Так? Топаз з наших топаз. Родовищ українських. Український топаз. Треба уважно подивитися на нього, бо теж гарно виглядає. І такий малесенький-малесенький. Він дорогий, мабуть, так? Ну, це чи просто зразочок для колекції з твердості, тому не дуже дорого. Не дуже дорого. Ну, я маю на увазі, що вироби з топазу теж дуже розповсюджені і використовуються у прикрасах дуже так, часто. Так, саме завдяки твердості ми можемо цей камінь спостерігати в багатьох прикрасах. Угу. Вишукані є прикраси, а найбільші зразки топазу сягають вагою там кількох кілограмів, а може навіть і декількох десятків кілограмів. І що потім з таких великих примірників можуть зробити? А це колекційні зразки. У нас розмова сьогодні про колекції. І так, вони зберігаються в кращих музеях. Ага. Чи то в нашому українському, у місті Хорошів, чи то в відповідних країнах інших. А я ось зараз тримаю в руках ще такі гарні два примірники. Що дев'ятий за твердістю. Ну, назва корунд, але це, власне, в руках тримаєте його різновиди рубін і можна назвати сапфір. Рубін щоправда, і сапфір. Щоправда, синтетичні. Такий червоний, це ж, мабуть, рубін. А сапфіри, вони більше до фіолетових таких відтінків. Мають різні кольори. Власне, сапфір синій, але можна ще називати певний колір, і тоді буде назва з двох слів складатися. Так, ось такі два. Вісім, так? Ви кажете, вони дев'ять, такі... це вже дев'ять. А, це вже дев'ять. Це вже ще дев'ять. Твердіший так. Камінчик. Ну, і найтвердіший. І найтвердіший. Ну, тут же, справді, як же його не показати в обручці, ось як виглядає. Але не оброблений, так? Так, це не оброблений, але так ми і хотіли, так би мовити, щоб демонструвати і в разі чогось як десь використати. Показати, щоб можна було побачити ближче. Ось так, я думаю, буде зручніше показати вам цей екземпляр. Дуже гарний. Бачите, не оброблений камінь, а як гарно виглядає. Так. Це наші знання. Так, і це, що це тоді, скільки, яка цифра відповідає? 10, але якщо говорити про таку абсолютну твердість, то там щось понад 1000 разів перевищує попередній. Угу. Тобто, якщо ми беремо скло, зазвичай, і дряпаємо по склу тим камням, яким хочемо визнати, то алмаз дряпає скло, ну, просто як масло. Дуже легко. Угу. Ріже, фактично так. Так, ось такий діамантик. Діамантик був сьогодні представлений. Ось так він виглядає. Необроблений діамант. Дуже гарний. Так. Ювелірні прикраси можуть бути і такими теж. Ну і що, далі то ще, мабуть... Можемо декілька слів сказати про те, що є колекції палеонтологічні. Тобто це про ті рештки викопних різних істот, які свого часу жили. А їх родичі види продовжують, але змінені еволюцією. І моя колега поділиться. Так, Євгенія нам зараз розкаже, якою ж є її колекція. Це ваша робота наукова, так? Так, розумію. Абсолютно вірно. Я з великою радістю поділюсь, тому що дійсно, коли ми кажемо про мінералогічну колекцію, вона візуально для багатьох виглядає дуже ефектно і немає ніяких сумнівів, що це дуже красиво. Щодо палеонтологічних колекцій бувають різні. Бувають ті колекції, які ми більш звикли бачити і в музеях, якщо ми кажемо про трилобітів, якщо ми кажемо про якісь мушлі або якісь частинки організмів мамонтів, кістки окремі. Але сьогодні саме я вам принесла два дуже цікаві зразки. Чому цікаві? Тут ви можете побачити у пісковику, це гірська порода, яка називається пісковик, і в ній знаходяться відбитки, такі кругленькі. Це так звані, можемо назвати їх палеомедузи. Тобто це медузи, які жили на нашій планеті дуже давно, а саме понад 550 мільйонів років. Тобто цьому зразку більше, ніж пів мільярда років. І цей зразок ми знайшли протягом експедиції у нас в Україні. А коли це було? Коли це ви знайшли? У нас щороку відбуваються міжнародні експедиції разом із нашими колегами з Франції, з університету Пуатьє. І саме цей зразок, здається, минулого року ми привезли. Минулого. Але це дійсно це такий зразок, який дуже зручно привезти, показати. Тому що такі самі зразки, але розміром, напевно, як стіл
а то й більше, і вони дуже важкі. Такі зразки можна побачити у багатьох музеях. І в Україні є такі музеї, у Києві дуже багато, і особливо у багатьох європейських музеях так само. Зараз хочеться ближче показати ось цей примірник і відбитки. Подивіться, видно їх. Прям от як вони там лежали, так, так вони і збереглися. Так, і їх у цього скам'янілого організму є ім'я, їх звуть нем'яни. Нем'яни. Так, нем'яни. Є багато різновидів. Дійсно, колекціонери і палеонтологи, вони виділяють дуже багато різновидів в залежності від того, яка форма, які, чи бачимо ми сегменти, чи ні, як саме вони збереглися. І є дуже велика і така багата класифікація. І представники, спеціалісти з цієї галузі, які вивчають едіакарську фауну, вона так називається, це едіакарський період нашого історії нашої планети, вони вам можуть розказати просто більше сотні різновидів цих маленьких круглих відбитків. І вони дійсно вони по всьому світу дуже цінуються. Їх вивчають як з наукової точки зору. Наприклад, у моєму випадку моя дисертація вона була присвячена саме їм з наукової точки зору, їх умовам, в яких вони жили, чому вони вимерли на нашій планеті. Але є дуже багато колекціонерів, саме які колекціонують для себе. Це приватні колекції. У нас також є в Україні декілька таких визначних колекціонерів з величезним кількості неповторних. Так, тобто ви так дуже ретельно дослідили, вивчали і дізналися, як же ж ці істоти жили, організми, можна так сказати, так? Так, абсолютно. Як вони з'явилися і скільки років тому вони могли бути у нас на планеті. Є, мабуть, технічні якісь у вас можливості дізнаватися про це більше? І чи є це устаткування таке у нас, на нашій території, чи це, можливо, за допомогою французьких колег? У нас є також устаткування, що ми застосовували для того, щоб робити певні аналізи, тому що тут дійсно така комплексний підхід, коли ми хочемо визначити палеоумови, те, що відбувалося півмільярди років у нас на планеті, нам потрібно застосувати знання з мінералогії, з кристалографії, із петрографії, нам потрібно зрозуміти, що ж там за порода, і потім ми вже починаємо вивчати більш детальну седиментологію, як ця порода утворилася, у якому морі вона могла, ці маленькі наші організми, у якому морі вони могли жити, на якій глибині, при якій солоності води. І для цього ми застосовували дуже великий спектр різних методів. Ось, бачите, так, як один єдиний екземпляр. А там ціла історія. Може відображати таку історію, так, да, яка вже... Дуже цінно, що цей екземпляр, саме цей, як я вже сказала, він наш, зараз на території України знаходиться. І по всьому світу зараз є, ну, десь понад 30 місцевостей, де можна знайти організми такого приблизно віку. Вони різної збереженості у різних породах, але це дійсно ви зараз тримаєте у руках такий дуже визначений зразок. Так, ну покладу його назад. Так, я дивлюсь, що у вас тут ще багато чого є. У нас часу не так багато, щоб можна було детально про кожен. Я знаю, скільки тут екземплярів таких важливих для нас. Може, ми вибірково візьмемо тільки так, ті, про які хотілось би наголосити, от нам показати більше. Добре, добре. Така інколи трапляється незвичайна річ. Колекціонують люди так звані фейки. Це фейк? Так, це фейк. Оце така краса і фейк. Так. Я так і знала. Називають його капський діамант, вибачте, капський смарагд за зелений колір. Але це, власне, є кварц. В умілі китайці покрасили його, пофарбували у зелений колір і продають під такою чудовою назвою. Але, так, зрозуміло. А як же дізнатися, що це обман? Ну, треба звертатися, мабуть, до фахівців. Вже коли ви з китайцями десь поруч, то, мабуть, не знатимете, що ви взяли кварц. Але нічого, і гарний кварц теж може прикрашати вашу колекцію. Так, чудова колекція. Наступний зразочок. Давайте ми так постараємось так за дві хвилинки добре, все показати, добре, щоб добре. Теж дуже гарний. Теж фейк? Теж фейк, так. Взагалі не камінь. Це фарба з залишків тих, що фарбували автомобілі на заводах в Америці. Називається він фордит, цей камінь. Але це просто фарба, яка стікала. Я так і знала. Бачите, навіть не каміння. Рівненькі смужечки. Добре. Так. Ну, а невже не можна сказати, що ну, смужечки з фарби, невже ніхто не купить? Так. Куплять. Так, куплять. До речі, користуються попитом, є на нього ціна певна. Так, далі дивимось. Ой, вибачте. Так, далі.
Ну, це все ж таки вже серйозний, більш серйозний камінець. Мінерал – це опал з наших родовищ з України. Там на території Запорізької області зустрічається, ну, власне, це прояв, хоча геологи вважають, що можливо його видобувати і в промисловому масштабі. Але, на жаль, він не демонструє тих всіх якостей, які є у опалів справжніх. Але пишаємось тим, що він наш, український. Український опал, звичайний, дуже гарний. Бачите, він з коричневого переходить на білий колір. Ось так він виглядає з іншого боку, теж дуже-дуже гарний. Ось такий. І білий такий, як сльоза, колір, ну, просто надзвичайний. Тепер далі. Ми швиденько зможемо подивитися. І мені ще дуже хочеться скористатися ось тим приладдям, яке ви принесли з собою. І опал австралійський і опал ефіопський. Якщо ми на них посвітимо або ви покажете, буде так, видно. Як треба світити? Це ліхтарик. Ви можете пограти. Так, повиблискувати, щоб ця гра кольорів передалася. Це блакитний австралійський опал і трошки вище більш прозорий. Давайте так, щоб було видно, як це відбувається. Опал з Ефіопії, так. Це опали з Ефіопії, подивіться, які вони гарні, просто надзвичайно. Зелений колір, він навіть перетворюється на яскраво-жовтий і виблискує різними кольорами. Так, і чим більше кольорів, тим вважається дорожчим буде власне опал. Дуже гарно, просто надзвичайно. Так, і ще дивимось, і ще трошки, так? Можемо ми ще сказати два слова про те, що колекціонують трошки дивні речі, і певні камінчики, якщо ми на них будемо світити за допомогою ультрафіолету, будуть виглядати яскраво. Ось як. Це рубін в породі, так, по-іншому, яскравіше, або взагалі мати інший колір. Рубін в породі, якщо посвітимо на цей, побачимо, як з'являється червоний колір. Це ржевий кальцит з вмістом марганцю, так званий манганокальцит. І він дає у флюоресценції окремі кольори певні. Ну і ще, якщо буде видно. Так, видно. Дивіться, як гарно виблискує. Яскраво оранжевий і помаранчевий колір. Апатит в такій породі, в пегматиті, яка походить з нашого Приазов'я. Так, ну давайте я ще потримаю, бо ж хочеться, щоб усі побачили. Подивіться, ось цей червоненький колір, його вже видно. Не знаю, чи вам його видно чи ні, я зараз візьму до себе ближче. І ви зможете, можливо, подивитися, так? Так. Що я зараз натискаю, правильно? Все. Подивіться. Ось цю частинку. Ось, дивіться, ця частинка, вона виблискує зовсім. Флюоресценція, так. Угу. Змінюється колір під впливом ультрафіолетового опромінення, випромінювання. Так, треба мати з собою відповідний інструмент. Інструмент і перевіряти усі камінці, які зустрічаються на вашому шляху. Так. Так, якщо ми вже сьогодні будемо завершувати наш ефір, то хочеться наостанок показати. Натисніть ще раз. Так, натиснути. Все. Ага, все, я вимкнула. Хочеться ще показати, от який, на вашу думку, екземпляр найкращий і такий от для вас, вони, для вашої колекції. Вони всі гарні, тому тут є колекції для школярів, для рівня університету. Для нас вони всі цікаві. До того ж, можна додати, що, наприклад, оця колекція, частинка, яка ближче до вас, це колекція, яка створена нашими студентами. Тобто це вони особисто вони відбирали, шліфували ці зразки, і ми їх також їм передаємо ці якісь знання, і вони починають любити ще більше, ніж ми. Так, і можна два слова сказати про те, що свого часу була проведена кропітка робота науковцями Геологічного центру, і видали, якщо треба сторіночку розкрити, там написано, про що йде мова. Це колекційне каміння Керченського півострова. Представлено воно мінералами-фосфатами, але дуже надзвичайно гарні. Ми не взяли їх до студії, бо крихкі досить зразки. Тому запрошуємо все ж таки до нас. Вже у вас. Ну що ж, будемо знати, що все це є у нас і можна прийти до вашого музею і споглядати усю цю красу, ті колекції, які вам вдалося зібрати. І дуже добре, що є так багато у нас зразків, скільки всього можна показати і студентам, і усім бажаючим, хто хотів би дізнатися, які
яке каміння є у нас, які зразки представлені, скільки мінералів, скільки всього цікавого, які самоцвіти є у нас на нашій території. Насправді така робота, мабуть, робить людей все ж вишуканими. Я все одно знаю, що ви дуже любите свою справу, віддаєтесь їй повністю, тому бажаю вам великого успіху. І хочеться, щоб ви ще і своїми знаннями ділилися з іншими, можливо, з іншими студентами з інших країн навіть. Так, так ми так і робимо. Да. Так і робите, звичайно. Ну, щиро дякуємо вам. Тоді чекаємо вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.